Маргарита Сілаєва ще 2 місяці тому була помічником кухаря в одному з закладів харчування. Однак через скрутне фінансове становище кафе збанкрутіло, і жінка лишилася безробітною. Тож мусила прийти до служби зайнятості, аби не переривався стаж. Нововведенням радіє, адже тепер може перенавчитися на іншу професію або покращити знання з кулінарної справи. У нас був сьогодні семінар по профілюванню. То есть это поможет мне в дальнейшем моем трудоустройстве и выбору профессии, которая ближе мне по душе. Всі шукачі роботи складають спеціальні тести. Згідно з результатами, людей поділяють на 5 груп. Завдяки профілюванню можна виявити індивідуальні характеристики безробітних, їх потенціал і бажання працювати. Мы прошли анкетирование, по которому выяснилось, что, допустим, мотивация у меня средняя, то есть нужно ее повышать. Потенциал получается высокий. То есть мне желательно повысить образование. Безробітні з незахищених верств населення отримують так званий соціальний супровід. З ними укладатимуть угоду, розроблятимуть індивідуальний план пошуків роботи. У разі потреби працюватимуть психологи. До таких категорій належать учасники бойових дій, переселенці з окупованих територій, діти-сироти, колишні в'язні, особи передпенсійного віку, з інвалідністю, жінки після декретної відпустки. Якщо ми будемо бачити після того, як пройде етап профілювання, що цей клієнт підпадає під так звану вразливу категорію, вразливу групу, ми з ним будемо заключати угоду, яка буде діяти протягом 6 місяців. Для людей, які доглядають маленьких дітей чи родичів з інвалідністю, пошук роботи ускладнюється. В такому разі центр зайнятості залучатиме партнерські організації. Шукатимуть роботу за індивідуальним спрямуванням чи окремим графіком. І протягом півроку співробітники центру таким людям мають надавати відповідний супровід. Ми здійснюємо співпрацю з роботодавцями, з безробітними для того, щоб виявити проблемні питання, чи задовольняє робота безробітного роботодавця рівень підготовки та роботи безробітного, умови праці. В разі необхідності фахівці центру зайнятості підключають якихось соціальних партнерів для того, щоб надати якусь допомогу. Поки що це новий досвід для співробітників служби зайнятості. Вони пройшли відповідне навчання. Про перші результати такого підходу до працевлаштування миколаївців обіцяють відзвітувати не пізніше, аніж через півроку. Ольга Бережна, Наталія Якобсон, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.